Формування здорового та активного способу життя громади – турбота влади. У Сумах триває реконструкція стадіону «Авангард». Це унікальний комплекс, де займаються понад 2000 юних спортсменів. Наразі вже побудовано поле зі штучним покриттям, бігові доріжки та низка спортивних секторів. Тривають роботи з утеплення приміщень. Хід їх виконання проінспектував міський голова Олександр Лисенко. Коли планують завершити модернізацію об'єкту, дізнавалися мої колеги. Спортивний комплекс «Авангард» експлуатується з 1971 року. Він зберігає традиції, закладені дворазовим олімпійським чемпіоном Володимиром Голубничим. На 3,5 тисячах квадратних метрів створені умови для занять з 20 видів спорту. Державна політика ДЮСШ – це підготовка збірного резерву і кандидатів, і членів національної збірної. І в нас є тут уже і чемпіони України, і чемпіони Європи, і чемпіони світу. Своїм завданням міська влада Сум вважає збереження унікального комплексу, де щодня на базі ДЮСШ тренуються понад 2000 дітей. У рамках реконструкції стадіону «Авангард» укладено футбольне поле зі штучним покриттям, побудовано 10 легкоатлетичних доріжок, обладнано сектори для стрибків у довжину та висоту, для штовхання ядра та бігу з перешкодами. На часі утеплення фасадів приміщень. На ці цілі було виділено 6 мільйонів. 1 600 000 було проплачено попередні оплати на придбання матеріалів та роботи. Як бачите, зараз роботи в розгарі. На цій неділі ми, мабуть, закінчуємо утеплення всієї цієї стіни. Залишається ще неутепленим приміщення дитячо-юнацької спортивної школи Голубничого, але це на часі, а також утеплення підтрибунних приміщень. Я сподіваюся, що десь до початку декабря зможемо закінчити. До реконструкції спортивної окраси Сум міська влада підходить комплексно. Ми кажемо не тільки про будівництво одного футбольного поля, воно вже завершене, і легкоатлетичні доріжки, воно також завершене, облаштування також сектора для стрибків в довжину, метання ядра, це вже завершено. А також ми кажемо і про не тільки про утеплення, яке зараз відбувається робота, а ми кажемо також і про ремонт всіх спортивних залів. Їх у нас 5. Із 5 залів наразі відремонтовано 1. Решта чекають на додаткове фінансування, як і зовнішні споруди. Також треба відремонтувати зовнішню стіну, я про це вже сказав. І також ми плануємо на це виділяти кошти вже на проєктування. І також потрібно, ми думаємо потрапити до Державного фонду регіонального розвитку, можливо, на наступний рік, в тому числі, щоб завершити повністю цей комплекс. Реконструкція стадіону «Авангард» включає будівництво нового поля та шорт-треку, а також поточні та капітальні ремонти існуючих споруд. На це потрібні чималі кошти, стверджують посадовці. Ми просимо, і є готовий вже проєкт. У нас благоустрою території виділені кошти, теж були з міського бюджету. Туди планується реконструкція спортивних полів і будівництво нового шорт-треку, також огорожі освітлення. І тут плануються кошти з залученням ДФРР, Державного фонду державного розвитку. Але у нас є спортивний комплекс, який складає 3400 квадратних метрів, де ми вже казали, що це 5 спортивних залів, адмінприміщення, роздягальні і тренерські кімнати. Нам теж потрібна фінансова допомога з державного бюджету і, якщо можливо, Олександр Миколаївич, сьогодні присутні наші депутати Верховної Ради, міської ради, то за вашої підтримки звернутися до них. Нам потрібні кошти, як за вашим дорученням ми зробимо проєкт. І щоб виділили кошти з державного бюджету більше 40 мільйонів на поточні капітальні ремонти спортивного комплексу. До вирішення фінансових питань міська влада долучає народних обранців, які переймаються розвитком спорту в Сумах. Ми разом можемо об'єднати державні кошти разом з міським бюджетом і разом відремонтувати та повністю реставрувати і зробити з цього об'єкту такий взірець, який буде для спортсменів. Цей комплекс, я думаю, він дійсно буде унікальним для міста, і його треба все ж таки спільними зусиллями завершувати, щоб якомога більше діточок могли тренуватися, тому що більш ніж 20 видами спорту займаються діти. Завершити реконструкцію стадіону «Авангард» влада планує наступного року. На думку посадовців, цей об'єкт стане не лише окрасою обласної столиці, а й центром дозвілля і занять спорту для юних містян, які й надалі прославлятимуть Суми на всеукраїнських та світових першостях.